Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сім малюків народилися уночі в обласному центрі. З них п'ятеро дівчат та двоє хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 900 грамів, найбільша – 4 кілограми 200 грамів. Пам'ять героїв Небесної Сотні сьогодні вшанують у Хмельницькому з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи. Про це повідомив начальник управління культури та туризму міської ради Артем Ромасюков. За його словами, о 16-й годині відбудеться мітинг, панахида та покладання квітів до пам'ятника героям Небесної Сотні. Також цього ж дня о 17:30 у кінотеатрі імені Тараса Шевченка продемонструють документальну стрічку «Зима. Небесна Сотня» із циклу «Зима, що нас змінила», каже Артем Ромасюков. Сьогодні ми святкуємо чергову річницю Дня Гідності, і у нас передбачено на 16-ту годину мітинг реквієм біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні, відповідно покладання квітів до цього пам'ятника, до стели загиблих героїв Революції Гідності та російсько-української війни. Після цього запрошуємо усіх на безкоштовний перегляд кінофільму з циклу «Зима, що нас змінила», фільм «Небесна Сотня» кінотеатрі імені Шевченка на 17:30. Кінопоказ буде безкоштовний, і він покликаний, власне, нагадати нам усім про ту звитягу українського народу і про ті жертви, які ми понесли під час Революції Гідності. Створити одне комунальне підприємство, об'єднавши 4 міські поліклініки і лікувально-діагностичний центр, що у мікрорайоні Гречани, готуються в обласному центрі. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, це медична реформа другої ланки. До неї увійдуть заклади охорони здоров'я, які надають вторинну спеціалізовану амбулаторну медичну допомогу вузьких спеціалістів. Перетворюється в комунальні підприємства і наша міська дитяча лікарня, тому що в складі є дитяча поліклініка. Тут буде перетворюватись в комунальне підприємство наш міський перинатальний центр, тому що в його склад входить жіноча консультація, яка надає амбулаторну допомогу. Перетворюється в комунальне підприємство наша стоматологічна поліклініка і перетворюються всі поліклініки плюс лікувально-діагностичний центр, колишня вузлова лікарня, в комунальне підприємство, але шляхом злиття об'єднання в одне комунальне підприємство. Сьогодні о 15-й годині в Хмельницькому політехнічному коледжі стартує студентська ліга з баскетболу, повідомляє головний суддя змагань Сергій Лозінський. Свої заявки на участь подали 8 команд вишів області 3-4 рівнів акредитації та Хмельницького політехнічного коледжу. Тренер з баскетболу цього навчального закладу Петро Старцун каже, він тренує баскетбольну команду віднедавна і вона може конкурувати зі студентами університетів та інститутів. На сьогоднішній день може саме участвувати приблизно 8 команд. Це всі університети, включає Кам'янець-Подільський національний університет. Там команда дуже добра, тому що там і майстри спорту є, і кандидати майстри спорту. Ну і наші вузи, такі як саме ХУ, прикордонники, національний університет. Ну і команда ХПК, як кажуть саме, що вроді малиші, але вони в прошлому році постарались, обіграли національний університет і посіли тут третє місце. Попали в фінал. Одна із кращих команд Національного університету Кам'янець-Подільського інституту поїхала на республіканські змагання в місто Рівно. Ну, правда, там вони в фіналі проіграли і вибули з дальнішої боротьби. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!